17-річна Світлана звернулась по допомогу до медиків півроку тому. Дівчина довгий час лікувала кашель самотужки, проте результату не було. Не допомогли і призначення лікарів. З кожним днем Світлані ставало дедалі гірше. Я звернулася в лікарню з кашлем. Я кашляла вже півроку і задихалася. Просто тяжко було ходити і все. А оказалося, що в мене все серйозніше. Лімфома Ходжкіна четвертої стадії. Саме такий діагноз встановили дівчині після численних обстежень. Попереду на неї чекає довготривале лікування. Проте препаратів, які так необхідні Світлані, в Україні немає. Дитині потрібно довготривале і дороговартісне лікування по протоколу Біокоп. 6 або 8 блоків. У нас практично всі препарати хіміотерапевтичні є, але по протоколу їй потрібен препарат Нотулан, який не зареєстрований у нас в державі і дорогостоящий. Приблизна сума, яку необхідно для придбання препарату – 100 тисяч гривень. Дівчина з малозабезпеченої родини. Відтак, остання надія на порятунок – це допомога небайдужих людей. Надалі в мене хіміотерапія, курси є. На жаль, ми всі гроші потратили. Я звертаюся до небайдужих людей, які зможуть мені допомогти в цій ситуації. Кошти можна перерахувати за реквізитами, які ви бачите на екрані.